В Енергодарі окупанти посилили перевірки цивільного населення, повідомив міський голова Дмитро Орлов. Також, за його словами, росіяни змушують місцевих жителів отримувати російські паспорти. Я думаю, що це пов'язано з тим, що вони самі розуміють, що незабаром їм прийдеться тікати з Енергодару, і тому вони намагаються якомога більше людей забруднити в злочинах, які саме повіли. Вони не пускають без паспортів, ані в лікарні не можна потрапити, ані навіть виїхати з міста, бо на кожному блокпості питають їх документи. Якщо їх немає, то людині є великий ризик, що вона навіть до підвалу може попасти. Всі квартири там перевірили, які хотіли, які могли. Там деякі, мабуть, навіть по декілька разів вже вскривали і перевіряли. Громадяни вони не беруть з собою на вулицю телефон, в якому є якісь месенджери, особливо вони звертають увагу на такий месенджер, як сигнал, WhatsApp.